вечір, друзі. На першому міському в ефірі студія Центру захисту українців. Це проект, в якому ми завжди обговорюємо такі гучніші і ширіші питання, пов'язані з нашим містом. Мене звати Олександр Філяєв. Доброго вечора вам ще раз. І темою сьогоднішнього проекту є «Увага, амброзія». Чим небезпечне неконтрольоване поширення цієї рослини? І спілкуватимусь про це сьогодні з моїми гостями, доцентом кафедру ботаніки ОНУ імені Мечникова Володимиром Немерцаловим і головним інженером комунального підприємства «Міськ Зелентрест» Володимиром Хрома. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, давайте трохи зануримося у міфологію. І згідно міфів давньогрецькі боги вживали амброзію як їжу богів, яка надавала їм молодість і безсмерть. У наш час рослина амброзія – це вже неабияка проблема для людей, які страждають на алергію. Давайте розпочнемо з того, пане Володимире. Відомо, коли амброзія потрапила на терени Одещини і звідки? Ну, амброзія сама за походженням – це північноамериканська рослина. Для науки амброзія полонелиста була описана Карлом Лінеєм з тих зборів, які він отримав з Північної Америки. А що стосується того, як і коли вона потрапляла на територію України і Одеси, зокрема, це є деякі відомості про це. Тобто з середини 19 століття амброзію намагалися вирощувати як лікарську та харчову рослину, але через надлишок білку гіркуватий смак молока, який давали після того кози, вівці, від цієї ідеї відмовилися. Та амброзія, яка розповсюдилася масово у нас, вона розповсюдилася після Першої та Другої світових війн та після 90-х років. Це та амброзія, яка потрапила до нас через порт з зерном, яке отримували з Північної Америки. І, власне, частково в появі амброзії на теренах Радянського Союзу звинувачують активні шляхи торгівлі з Америкою. Ці товари, в тому числі харчові, які отримували за ленд-лізом, теж зерно. І, в принципі, амброзія є досить відомим карантинним бур'яном, який, власне, зустрічається, її насіння легко потрапляє, збирається комбайнами разом з зерновими і таким чином легко розповсюджується з території полів. До речі, цікаво, яка іронія долі. Найбільш алергенна рослина використовувалася раніше як ліки від чого? Ну, насправді амброзія і сьогодні використовується як лікарська рослина, і на основі самої амброзії готують білкові препарати, тести та лікувальні засоби проти алергії на амброзію та інших представників родини айстрових, до яких належить сама амброзія. Тобто вона містить багато біологічно активних речовин, допомагає від пропасниці, нежиті. Ну, як ми знаємо, все є ліки, все є отрута, або в ложці ліки, в чашці отрута. Добре. Пане Володимире, питання до вас. Які ділянки в Одесі наразі найбільш, ну, скажімо, заражені амброзією, і як міськ Зелентрест наразі бореться із нею? Давайте, наверное, скажу, щоб було понятно. Перше, що мы собрались у ЖКХ, распределили роли, кто будет чем заниматься, потому что сам Зелентрест, территория города зеленой зоны, где-то порядка 800 гектаров, да, работает 300 человек, включая директора, поэтому бороться только с Зелентрестом очень тяжело. Поэтому решили совместно, это общественные организации, где создана карта «Стоп амброзия», где любой желающий действительно может зайти на карту и отметить отметку. Дальше у нас создана горячая линия. То есть мы принимаем все звонки, дальше совместно с ЖКХ мы распределяем, что-то выполняют ЖКС, СОНы. И также работают наши инспектора, которые дают предписания, потому что люди многие не знают, что такое амброзия, выписывают предписание, что надо покосить или вырвать с корнем, или в крайнем случае обработать. И также мы провели учения с ЖКСами, где рассказали, какими препаратами бороться, как бороться, какие виды борьбы.
Поэтому, а насчет второго вопроса, где самое большое количество амброзии, это подъездные пути, которые ведут к городу. Mm-hmm. Вот если выехать, Киевская трасса, Маякская трасса, она вся, в принципе, усеяна. Поэтому борьбу надо вести совместно. Не только город, область тоже должна подключаться. И, как ни прискорбно, частный сектор. В рамках міста? В рамках міста, да. Добре. Знаю, що минулого року під Одесою, десь близько 40 кілометрів від Одеси, на території села Сичавка через поширення цієї рослини було введено карантин на 5 років. Ну, знаєте, яка ситуація наразі у Сичавці? Ну, сьогодні по Сичавці не можу вам сказати, я просто знаю, що два цвітка амброзії у здорового чоловіка, не здорового чоловіка, а чоловіка, який залежить алергічно від амброзії, може визвати приступи астми, удушя і прочее. Добре, що стосується препарату Стоп Амброзія, ви використовуєте його? Поясню, чому запитую, тому що деякі оглядачі на... Там йде спор, я знаю. Так, не те, щоб спірне питання, а деякі алергіки кажуть на те, що після того, як його використовують, вони відчувають ще більшу алергію. Таке може бути? І що входить до складу цього препарату? Ми навіть робили відеопрезентацію, як діє препарат. Після обробки в течение 15 минут рослини починають увядати. То есть падает тургор растения, и через неделю-две оно доходит до корневой системы. То есть полностью это растение погибает. Но для меньшего расхода препарата мы сначала делаем прокосы, потому что идет меньше расход препарата, и препарат сравнительно недешевый. Угу. До вас, пане Володимире, питання. Пилок амброзії – це найагресивніший алерген, це кажуть медики, а однією з найбільш алергенних вважається амброзія полинолиста. Так. І розкажіть, що такого міститься у цьому пилку, що змушує алергіків у прямому смислі слова просто божеволіти під час цвітіння? Ну, в алергію викликають переважно специфічні білки, які містяться саме в в цій рослині та в інших представниках айстрових. І, в принципі, вона не є єдиною рослиною, що містить алергенні білки. Справа в тому, що тут концентрація білків буде досить потужною. Тобто це амброзина 1, 2, 3, 8. Тобто є ціла номенклатура, що стосується білків і цих алергенних чинників, які містяться в пилку амброзії. Що стосується самої амброзії, власне, пилку цей білок необхідний для того, щоб успішно потрапити на приймочку маточки, прорости, здійснити свою функцію, тобто запилення і запліднення насінневих зачатків і утворення насіння цієї рослини. Власне, якщо говорити про інші алергени, то так само, ну, вперше описана такі полінози, реакцію на пилок були як сіна лихоманка, тобто реакція на сіно, на скошену траву, на злакові рослини. І, власне, ми маємо декілька піків сезонної алергії, і амброзія є одним з таких алергенів кінця літа. Тобто от в цьому році кажуть, що вона трохи пізніше квітує, раніше в цьому році. Ну, ми ж бачимо таке більш жарке літо, і, власне, переважно в серпні вона починає квітнути. І в центрі міста, чесно кажучи, навіть не так відчувається така наявність пилку. Дійсно, відбувається робота, ця рослина контролюється. Ну, бажано, якщо і засоби масової інформації до цього долучалися б ще з просвітницькою метою, показували цю рослину, як вона виглядає, заохочували людей до прополки, до боротьби з нею. І зараз, коли рослина оцвітне, досить ефективним методом є ще так званий збір врожаю цього насіння, коли амброзію після того, як вона відквітує, скошують і знищують, щоб насіння не потрапляло в ґрунт. Ну, що стосується в місту, власне, алергенами можуть бути і інші рослини із айстрових, злакових тощо.
Тобто вона унікальна саме комбінацією, мабуть, своїх алергічних. Симптоми алергії на амброзію, вони дуже схожі на симптоми ГРВІ, наприклад. Ну, а як відомо, наразі симптоми ГРВІ дуже схожі на симптоми COVID-19, який вирує планетою наразі. Скажіть, як правильно поступити людині, якщо у неї виникли симптоми, так? І чи є якісь, наприклад, характерні відмінності цих симптомів? Ну, що стосується алергічних реакцій на амброзію, то досить часто це супроводжується течею з носа, кашлянням, чиханням, рідше підвищенням температури. А як ми знаємо про COVID, він часто триває безсимптомно. І тут, звичайно, слід зважати на те, що людині в будь-якому разі необхідно бути досить пильною до власного здоров'я. І що стосується, про які саме симптоми ви маєте на увазі. Тобто, якщо людина відчуває себе зле, погано, то варто про це зафіксувати цей момент, зрозуміти, що ризики досить високі, дотримуватися санітарних норм. Якщо симптоматика схожа на той самий COVID, то необхідно не тільки повідомити сімейного лікаря, але й вдатися до самоізоляції. То, власне, це загальне, мені здається, питання, що стосується здоров'я. Пане Володимире, ви говорили про те, що наразі існує карта «Стоп амброзія», так, де кожен, хто її помітив, може поставити посничку, а ви реагуватимете належним чином. Амброзія.нет. Так, розкажіть більш докладно, як працює цей сайт. Ну, смотрите, и как я уже говорил, любой желающий может зайти, поставить точку, отметить, где что происходит. Да? У нас сидит оператор, который... Мы работаем совместно с общественной организацией. Они придумали этот сайт, потому что человек тоже аллергозависимый. И дальше, или мы передаем ЖКС, или мы сами обрабатываем эту плантацию, если это плантация. До речі, ну цікаво, а ваша співпраця з волонтерами, активістами наразі, яка відбувається у вас доволі активно щодо знищення цієї рослини, як ви її знаходите в рамках міськзеленотресту? Успішна, ефективна вона, на вашу думку? Успішна і ефективна, тому що те саме, у нас працює гаряча лінія, да, і люди дзвонять. Естественно, есть у нас инспектора, которые тоже проверяют, чтобы, допустим, не выехала бригада, а есть очень много растений, похожих на амброзию, да, и люди часто путают. Мы делали передачи, да, где показывали, как она выглядит, как это самое, как с ней бороться. Сегодня уже, конечно, тяжелее, потому что она пошла в фазу цветения, то есть при прикосновении с ней поднимается пыльца, которая вызывает аллергию. До речі, цікаво, а ви тільки у цьому напрямку співпрацюєте із, ну, на міськими організаціями, скажімо так, волонтерами і активістами? Ми працюємо по всім направленням, від посадки деревьев. Сьогодні ми створюємо інтерактивну карту по деревьям, да, де приймають общественники участие, і створюємо цю карту, де кожному дереву буде присвоєн номер, його параметри, об'єм, возраст і прив'язка к точці, по адресу, де це дерево знаходиться. Так же само по посадкам деревьев. Они к нам обращаются, мы говорим, какие сорта, где-то они приобретают, где-то совместно высаживаем, где-то совместно ухаживаем. Ну, шкода амброзії у районах масового її поширення, ну, відомо, що вона дуже велика, це без перебільшення можна сказати. Ну, і вона може завдати як біологічної, так і технологічної шкоди. Там, з біологічної точки зору це зрозуміло, це напасть для алергіків, а ось що стосується технологічного боку, який збиток вона може нанести? Во-первых, це карантинне, як вже колега сказав, карантинне растіння, да, воно дуже велике, наносить вреда сельхозкультурам, да, у нього дуже розвита корневая система, вона дуже сильно виносить питательні вещества, включая воду. У нього корневая система до 4 метрів, сильно розвітлена. Растения неприхотливые, семена могут находиться в почве до 100 лет, да, и ждут своего времени. Они даже в расщелинах асфальта она прорастает. Да, вот пошла какая-то влага, благоприятные условия, все, она старается, зацепилась и быстро дает свои семена. Одно растение дает до 50 тысяч семян. Чимало.
Да. До речі, цікаво, щодо карантинних рослин на теренах Одещини, це виключно амброзія, чи є ще якісь рослини? Ні, є цілий перелік рослин, які контролюються державною карантинною інспекцією, є карантинні рослини, карантинні тварини, це ті організми, які можуть потрапляти до нас з різноманітними вантажами, з зерном, з деревиною, то там цілий перелік таких організмів. З таких найвідоміших через засоби масової інформації карантинним, одним з карантинних видів є, наприклад, білий американський метелик, спалахи чисельності якого ми спостерігали в минулому році. Так. Тобто таких видів досить багато, і живі організми пристосовані до певних умов існування в інших регіонах світу. Зараз з одного боку через те, що йде переміщення грузів, вантажів, товарів і зміна клімату, ми бачимо, що стає тепліше, і от амброзія на це також реагує більш ранніми строками квітування. До живі організми до цього пристосовуються, переміщуються серед морських мешканців. Та ж рапана до нас потрапила також з баласними водами. Тобто для рослин це також, ну, амброзія – найвідоміша з них. Є ще сонхрус, наприклад, така колюча рослина, також з зерном до нас потрапила. І низка інших видів. До речі, цікаво, а чи є якісь, наприклад, альтернативні способи боротьби з цією рослиною, наприклад, там, ну, комахи якісь, які її їдять? Такі методи розроблялися, є амброзіові карапузик, але це досить така лінива комаха, вона не літає, не розшукує цю амброзію. Там, де її розселяють, там вона з'їдає, там 80-90% того, що є. В природі це досить добре, а для нас з вами це не той результат, на який ми очікуємо. Є інші комахи, які живляться також представниками родини айстрових, і, зокрема, амброзією. Але такі методи вважаються не дуже ефективними, і біологічні методи, ну, з одного боку, вони екологічніші тут, з іншого боку, краще себе показує використання бобових, таких як конюшина або клевер, з багаторічних злакових, газонних трав, ретельний догляд за ділянками, регулярне прополювання цих рослин на великих площах, наприклад, за містом, на полях, бо дійсно поля на Одещині є таким місцем, де амброзія залюбки зростає, там можуть використовуватися агротехнічні прийоми з глибинним перекопуванням, з використанням отрутохімікатів і інші подібні методи. Тобто той комплексний підхід, який використовує міст Зелентрест, він певною мірою себе виправдовує. І я думаю, що люди, що страждають на алергію, можуть на це звернути увагу. Серед моїх знайомих, наприклад, багато хто не відчував початок цвітіння амброзії до того, як виїжджав за місто. Тобто там дійсно на полях, в приватному секторі, на таких місцях біля залізничних колій, на дорогах, на узбіччях доріг, там амброзія, звичайно, більше. В місті її контролювати, мабуть, легше, якщо особливо інформувати населення, пояснювати, чим ці рослини відрізняються, як вони виглядають. Бо я особисто спостерігав на присадібній ділянці досить такий гарний, доглянутий господарями кущ амброзії, який в кінці минулого літа. І з чим його переплутали? Ну, щось зелене росте, гарне. Просто, таке соцвіття, такий колос досить високий. Зеленуватий, але в місті серед наших кам'яних, так би мовити, джунглів, ну, чимось привабив господарів. У них на доглянутій ділянці такий великий кущ амброзії. Багато людей, так само не знаючи, як виглядає ця рослина, реагували на те, що там дитина довгий час страждала на нежиць, і виявлялося, що у них просто під вікнами так само амброзія цвіте.
Тобто бажано, ну тут дійсно інформація про цю рослину, знання, як вона виглядає, як з нею боротися, вона є потужною зброєю проти цього бур'яна. І, в принципі, так само за гарячою лінією можна звертатися, отримувати консультації, дізнаватися, чи це дійсна амброзія, чи інші рослини. Отже, ну а як з нею більш ефективно боротися, ми дізнаємося після невеликої перерви, на яку маємо відійти. Зустрінемось на Першому міському після невеликої реклами. Першого міського, це студія Центру захисту українців. Мене звати Олександр Філеєв, і темою сьогоднішнього проєкту є увага амброзії. Чи небезпечне, неконтрольоване поширення цієї рослини? Обговорюємо це питання із моїми гостями, доцентом кафедри ботаніки ОНУ імені Мечника Володимиром Немерцаловим, а також головним інженером комунального підприємства «Міськ Зелентрест» Володимиром Хрома. Отже, ми зупинилися на тому, що є безліч варіантів, як можна знищити цю рослину. Зокрема, пан Володимир говорив про те, що можна використовувати деякі хімікати. Ви, знаю, використовуєте препарат «Стоп Амброзія». А які ще ефективні хімікати можуть бути використані, і чи безпечні вони до інших рослин? Смотрите, можна применять гербіциди сплошного действия, да, допустим, которые полностью уничтожают. Но сегодня по законодательству Украины работать в городе гербицидами, пестицидами запрещено. Поэтому есть два способа. Это биологический способ и механический. Мы применяем стоп амброзия, да? Так. Как я уже говорил, самое основное, что не допустить цветения амброзии. И это растение двухлетнее, да? Если мы не дадим ей создать семена, да, то, что завязали семена, на следующий год она просто сама пропадет. Самый оптимальный вариант, да, вот если человек видит там на приусадебном участке, да, до цветения, я показывал на себе на примере, подходишь, вырываешь ее с корнем, никакой реакции человек не будет испытывать, потому что пыльца только вызывает аллергическое состояние. Если человек боится, то хотя бы, допустим, взять тяпку или взять лопату, сбить. Но все в наших руках. Да? Надеяться на кого-то, что кто-то придет. Поэтому разные случаи бывают. Да? Вот звонит соседка, придите, у меня у соседа в огороде растет амброзия. Да? Я ей говорю, она не хочет выполнять. Поэтому мы все должны как-то комплексно подходить к этому вопросу. Не только в виде Зелентрест, ЖКС, а каждый какую-то лепту должен свою вносить. А биологичный способ борьбы, я так понимаю, что это той препарат стоп амброзия, который вы используете. Да. А механичный, это знищити ее с коренем. Мы в основном работаем механическим путем, да, потому что это очень, очень затратно, очень много препаратов будет расходить. Поэтому я могу сказать, по объектам, которые мы обслуживаем, сравнительно у нас очень хорошее состояние, по паркам, скверам, практически ее выбиваем. Да. Она может торчать, но она уже семена не даст, и она на следующий год уже небезопасна. Поэтому если вот такое мероприятие постоянно проводить, то мы можем добиться результата. А насколько великий штат у вас? У нас полный штат 300 человек. Работает на зеленой зоне 176 человек. Но мы еще и ведем уходные работы по городу. Да, парки, скверы, уборка, все, посадка, уход за цветочной продукцией. Поэтому і боротьба з сорняками. Ну, якщо на те пішло, пан Володимир говорив про те, що у нас, окрім амброзії, є ще деякі алергенні рослини. Ви боретеся тільки з амброзією? Або... Нічого. Зелентрест забезпечує цілорічний захист. Так. Смотрите, ну, саме безпечне сьогодні у нас на Україні – це амброзія. Є ще тополіний пух, да? Ну, тополіний пух, він не алерген, він просто абсорбирует на себя пыльцу, которая вызывает раздражение слизистой оболочки. С ним так уж боретесь? Ну, мы проводим омоложение,
тополей. Да? Ну, омоложение тополей приводит к тому, что 5-6 лет не будет тополиного пуха. Да? И есть, конечно, выводят сорта мужские особи, которые не цветут. Что еще? Ну, естественно, потихоньку мы уходим от этих тополей, высаживаем те растения, которые считаются неаллергенными, которые подходят к нашей климатической зоне, да, которые приспособлены к южному климату, которые более выносливы. Высаживаем больше ясеней, кленов, акаций, сафор. То, что, и произрастало в Одесі. Я, наскільки знаю, є певний контроль над тим, як люди дотримуються правила знищення амброзії самостійно на ділянках своїх будинків. Так? І наразі той, хто цього не робить, для тих людей передбачений штраф. Чи це так? І хто контролює це питання? Смотрите, у нас есть в штате 4 инспектора, да? Ну, чисто по-человечески приходит к человеку, если у него на делянке растет амброзия, да, мы просто пишем предписание. Пожалуйста, вот в течение 5-6 дней выполните предписание, то есть вырвите, удалите. Если он этого не делает? Если он не делает, мы приходим, составляем протокол, и он попадает на админкомиссию. Штраф от 700 рублей. 700 гривен. От 800 рублей. От 800 до 1800. 800 гривень. Да. Багато таких було цього року? Ну, я хочу сказати, що по составленню протоколу ми десь на второму місці серед комунальних підприємств. Цікаво. Скажіть, коли найбільш активний пилок амброзії як алерген? Ну, можливо, протягом дня вважається, що протягом дня кількість пилку, який викидає амброзію довкілля, воно змінюється. В принципі, для якісного запилення вважається, що найбільше викидається пилку вранці, потім в середині дня, в залежності від ситуації з вітром, чи несе його кудись, чи ні, концентрація пилку може падати і ввечері може знову збільшуватися. До речі, напрямок вітру якось залежить? Напрямок вітру, звичайно, пилок амброзії досить литкий, переноситься на великі відстані і, в принципі, може фіксуватися на досить значній відстані від тих рослин, які його виробляють. Ну, в принципі, сильно суха погода і сильно волога погода також зменшують кількість пилку в повітрі. Тобто такі середні температури, коли рослина викидає пилку більше тоді, коли більша ймовірність того, що відбудеться запилення і запліднення. До речі, а чи є якісь способи, аби убезпечити своє помешкання від потрапляння цього алергену до квартири? Вважається, що може бути корисним кондиціонування повітря, вологе прибирання, використання марливих сіток зволожених, засоби особистої, так би мовити, ізоляції, так як ми зараз всі до масок призвичайлися в межах ковіду. Також те, що запобігає, те, що не дає пилку потрапити на сльозові оболонки носової порожнини і рота і, власне, викликати алергію. Так само це стосується і шкіри, тобто бажано в цей період частіше мити руки або в крайніх випадках носити рукавички, захисні, залежить від важкості ситуації, захисні носити, знаряддя, приладдя таке. І, в принципі, на верхніх поверхах, в багатоповерхових будинках, ну, можливо, це навіть легше, тому що пилок амброзії, там, чим вище, тим концентрація його менша. Тобто, коли рекомендували, якщо є алергія на амброзію, виїжджати в місця, які вільні від неї, але зараз якраз в місті, як це не дивно, є місця, які менше страждають, менше містять меншу концентрацію пилку, ніж за містом. Цікаво. До речі, якщо порівнювати об'єм робіт міськзелентресту минулого року і цього року збільшилось або навпаки зменшилось роботи у вас? Ну, роботи менше не стало.
Мені кажется, більше роботи стало. Більше? Так, да, більше визовів, більше... Тобто цього року найбільш сприятливі поводні умови для Амброзії виходять? Дивлячись, дивіться, зараз менше тих заходів, які, наприклад, відбувалися минулого і позаминулого року, ті ж толоки, на які виходили люди, об'єднувалися, прополювали цю рослину з одного боку. З іншого боку, служба і гаряча лінія працює другий чи третій рік, і люди вже призвичайлися до неї, почали нею користуватися, звичайно, тут є і такий чинник. Що стосується самої кількості амброзії в місті, ну, важко сказати, але зрозуміло, що боротьба з амброзією – це не на один рік, це постійні щорічні заходи, які необхідно вживати, і постійна просвітницька робота, до якої необхідно вдаватися, щоб дати ладу амброзії. Бо дійсно, вже зараз сформований певний банк насіння, і з того насіння рослини кожного року будуть проростати. Для того, щоб, ну, коли з амброзією ще один з методів, які використовують, це таке провокуюче розорювання, тобто те місце, де зростає амброзія після знищення рослин, наприклад, якщо це відбувається до початку цвітіння, його розорюють для того, щоб насіння, що лежить в ґрунті, прокинулося, дало нові сходи, і тоді ще раз їх прибирають. Але, звичайно, це завдання непросте. І з того, що стосується ще біологічних методів боротьби, слід відзначити, мабуть, створення постійних газонів, суцільних газонів, які досить ефективні. Під ними насіння амброзії гине, перепріває. І дуже показовими є газони в парку Шевченко, такі міцні, потужні, переважно складаються з багаторічних злакових трав. І такі газони, власне, є досить добрим захистом від будь-яких бур'янів. І єдине, що, звичайно, вони самі потребують косіння через те, що деякі люди мають алергію і на пилок злаків. І тут є, звичайно, такі методи постійного контролю над рослинами, які в наших силах, вони дозволять позбавитися амброзії, наприклад, в межах того ж міста, в межах свого двору, своєї вулиці. Парки дійсно переважно від амброзії чисті, але є території, які не підлягають, наприклад, під юрисдикцію міст Зелентресту та ОСМД чи ДЕЗів, які належать, наприклад, залізниці або автодору та іншим організаціям, або пустирі чи покинуті ділянки, або дійсно, знову ж таки, приватні ділянки, на які просто так можна не потрапити. І там дійсно амброзія з року в рік дає нові врожаї і слугує джерелом насіння, яке потім розповсюджується по інших місцях в місті. Добре, а я так розумію, що ці дивогазони, які наразі, про які розповідав нам пан Володимир у парку Шевченка, це ваша справа. Ну так. Так? А де ще в Одесі ви маєте подібного роду роботи провести? Завтра ви можете прийти в грецький парк, ми з 4:30 утра стелим порядка 1200 в грецькому парку рулонного газону. Так же само театральная площадь у нас рулонные газоны, горсад у нас рулонные газоны. Но причина в том, там, где создаются рулонные газоны, необходимо полив. Вы видите, какая жара, и все это дело выгорает, да. Поэтому рулонные газоны и все газоны только на поливе. Сегодня мы переходим, у нас же порядка 48 систем полива, потому что без полива ничего уже не произрастает в нашем городе. До речі, ми у нас в Одесі використовуємо біологічні і механічні способи боротьби із амброзією. А як це роблять в Європі? Ви знаєте? Методи переважно однакові. Це також картування, це з'ясування місць знаходження цієї рослини, це прополювання, фізичне знищення, це відновлення порушеного рослинного покриву, використання суміші злаків, бобових та інших рослин, створення тих умов, в яких ця рослина зростати не буде.
Так. Ми цей спосіб не хочемо прийняти до уваги? Ну, смотрите, що таке не везде ж посієш бобове, да? Бобове, допустим, клевер, що там ще, люцерна, да, це бобове. Поэтому это городская территория, да, и мы должны придерживаться какого-то дизайна, городского дизайна, да, можно, поэтому на комплексно надо подходить, если мы селим рулонный газон, да, или газоны высеваем, то надо подводить систему полива, да, чтобы получился хороший газон, надо ухаживать за ним года 3, наверное, 4, чтобы он хорошо задернил почву. Пане Володимире, окрім амброзії, ми говорили про те, що є певні рослини, які карантинні рослини. Давайте про них трохи розкажемо нашим глядачам. Ну, поняття карантинна рослина чи карантинний організм, він стосується тих організмів, які можуть призвести, причинити певну шкоду здоров'ю людей або створити проблемну ситуацію для екосистем, місцевих екосистем, внаслідок того, що організм з іншої території, немає тут природних ворогів і інших чинників, які б контролювали його чисельність. І через це він може неконтрольовано розмножуватися, завдаючи шкоди місцевим екосистемам. Це саме і стосується амброзії, те, що ми казали, що вона досить активно вилучає з ґрунтів фосфор, азот, конкурує за рахунок вилучення води з ґрунтів, з ґрунту тощо. Що стосується інших карантинних рослин, то тут необхідно орієнтуватися на перелік карантинних рослин, і який у нас затверджений, карантинна служба – це також та організація, яка, до речі, до вашого питання про створення карантину та певного покарання за те, що амброзія росте на приватній ділянці, то також карантинна служба має такі повноваження. Що стосується інших рослин, то тут є такі рослини, як, наприклад, повитиця. Це паразитична рослина, вона, деякі її види, що, знову ж таки, походять з Північної Америки, вони можуть з насінням потрапляти до нас і паразитувати на рослинах тут. Далі, це сюди ж можуть відноситися певні види ксантіума або дурнішника, який також розповсюджується разом з насінням соняшника, наприклад, в вантажах можуть потрапляти до нас. І також причиняють шкоду за рахунок конкуренції з рослинами, які ми використовуємо в господарстві, які вирощуємо для споживання. Тобто перелік досить великий, там різноманітні є організми і, знову ж таки, і рослини, і тварини. І тут це, ну, таке окреме питання. Ця проблема більшою мірою, мабуть, стоїть і перед областю, ніж перед містом. Все ж таки у нас тут досить специфічні умови. Ми користуємося, власне, в межах міста у нас полей, ланів, городів не так багато. І тому ми ж стикаємося вже з наслідками взаємодії з цими організмами. До речі, ви розповідали про те, що амброзію якось використовували як лікарський засіб. Так. А чому її наразі не використовують? Її використовують, по-перше, її продовжують використовувати інститути, які займаються лікарськими рослинами, її навіть вирощують на обмежених територіях. Звичайно, тут є проблеми, які пов'язані якраз з тим, що ця рослина є алергеном, і досить важко знайти тих людей, які б з нею працювали і могли б працювати досить довго без того, щоб не розвинулася алергія на білки амброзії. Тобто амброзія ще є небезпечною в тому плані, що алергія на неї може формуватися у людини протягом життя, виникати несподівано, що людина не страждає на алергію, а раптом з'являється симптоматика і, власне, виявляється, що це реакція саме на цей алерген.
Добре, ну і підсумовуючи нашу зустріч, давайте буквально по одній хвилині. Міськ Зелентрест продовжує бути на варті нашого спокою щодо знищення цієї амброзії. Які плани? Повністю унічтожити амброзію, і щоб люди не боліли, і радувалися кожному дню. Ну, тут я можу вам побажати тільки голівудської наснаги. Якщо повністю знищити амброзію, то тільки так. Пане Володимире. Я хотів би побажати вашим глядачам бути уважнішими до природи. Зараз описаний такий цікавий феномен, що люди не звертають увагу на дерева, які їх оточують, і трави, ліани, і кущі не розрізняють їх, не цікавляться ними. Я бажаю більше цікавитися довкіллям, цікавитися природою, знати своїх зелених друзів і зелених ворогів для того, щоб дійсно досягти цієї мети і позбавитися небезпечних організмів в нашому середовищі, чи принаймні опанувати їх або знайти якийсь баланс життя з ними. Друзі, це була студія Центру захисту українців. Моїми гостями сьогодні були доцент кафедри ботаніки ОНУ імені Мечникова Володимир Немерцалов та головний інженер комунального підприємства «Міськ Зелентрест» Володимир Хрома. Говорили ми сьогодні про амброзію, про боротьбу з нею і те, що вона ведеться і доволі рішуче, але інколи хочу сказати вам, що здається, що ця амброзія, вона безсмертна. Тож бережіть себе, з вами був Олександр Філяєв, залишайтесь на першому міському і до зустрічі рівно за тиждень.